Зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Єва Лонгорія. Напередодні акторка стала в позу і виклала ось такий цікавий знімок на своїй сторінці та підписала: йога, спорт, йога, пластичні хірурги і що тільки не зробиш заради таких розкішних форм. Сальма Хаєк. Днями голівудська зірка поділилася свіженьким відео, де вона цілується у ліжку із песиком. Спочатку песики, далі котики. Це небезпечна штука, Сальма. Цілуйся краще із чоловіком. Крісі Тейген. Американська модель, відома всім своїми відвертими сукнями, поділилась в інстаграмі відео, де вона розкидається доларами. От би й мені такий пістолетик з доларами, чи навіть з гривнями. Хоча ні, напевне, все ж таки з євро. І жизнь удалась. Кріштіану Роналду. Нещодавно зірковий футболіст похвалився фото з мамою і підписав: «Люблю». Мама – це добре. Напевне, і судочки йому з їжею складає і слідкує за кожним матчем любого синочка. Та й навіщо тому Роналду тоді дівчата? Микола Тищенко. Відомий ресторатор і телеведучий виклав зворушливий знімок зі своїм маленьким синочком на руках, підписавши: «Смурфік, ми з мамою тебе очень любим». Як мило! Таких широких долонях татка малечі точно вже нічого не страшно. А сам Тищенко просто сяє від щастя. І це прекрасно! В'ячеслав Узілков. Свіженький знімок від українського боксера зі сніговою людиною. Узілков підписав ось так: «Говорят, похолодання скоро. От взяв і наврочив. Не треба нам ніяких холодів і ніяких снігових людей, В'ячеславе. Тому фотографуйся краще далі з дружиною». Оля Полякова. Напередодні співачка виклала відео, як вона на пару з коханим чоловіком відпочиває на озері, попиваючи винце зі смачненькою таранькою. Ой, яка таранька, розкіш! Та підписала: «Ах, я люблю!» Геть, напевне, стомила вже від своїх концертів суперблондинка. «Та що ти зробиш, Олічка? Зіркове життя воно таке!» А на сьогодні все, завтра буде більше. Ставте лайки!